робота не ректорська, а викладацька, ну просто до душі. Сімейне життя мене не обтяжує. Все, так би мовити, з матеріальної точки зору, начебто вирішено. У мене немає проблем. У мене немає котеджів великих. Я живу в квартирі на території університету, 2 хвилини до роботи. І я не дуже прагну тут. Я маю свою автомашину, коли я сів і поїхав, я ніколи не використовую. І навіть в неділю, суботу, якщо треба якісь вирішувати проблеми професійні, то я сідаю сам за руль і їду без залучення. Шофер має відпочивати, в нього є субота. Люди, які добре вас знають, Кременця. А, ви що, з Кременця? Ну, родичів немає. Так. Кажуть, що у вас є такий секрет, один страх. То правда чи ні? Кажуть, ви мишей боїтесь. Ні? Перший раз чую. То моя жінка боїться. Ми що в студії. То моя жінка боїться. Я ніколи не боявся мишей. І щурів не боюся. І взагалі, я взагалі тварин не боюся. Ніяк. І з собаками кусаний. З людьми страшніше. Ви знаєте, я не можу так сказати. Я не зустрічав вже таких прикрих людей, які достають як дикі тварини. Але навіть ті випадки, які в мене вже по життю були, і коли я мав серйозних опонентів, які доставали і за комсомол, і за КДБ, і так далі, я їм дякую, тому що вони мене тримали постійно в мотивації відповідні. І я не міг стати гіршим, бо іначе би, коли перед Кравчуком свій час з президентом ставили питання про моє звільнення і підписали 43 народних депутати це звернення, це було щось. Я проходив ці речі. Але я їм вдячний, тому що вони зробили те, що університет став нормальним університетом. От що таке мотивація з тим стимулом. В якому році? Це був 91-93 роки. То наші місцеві були ініціатори? Вишні викладачі. А? Вишні викладачі. То не частина. Так. Вишні викладачі. Так, ви правильно знаєте все. Але я ще раз кажу, у мене нема до них ні зла, нічого. Я завжди про це кажу. Вони зараз у вас працюють в університеті? Ні. Вони зразу не працювали. Ми пішли на адміністративну. Вони в депутати пішли на адміністративну роботу, пішли. Голову на обласних адміністрацій. Голову на обласних. Ні, от, до речі, це нормально. Стосунки нормальні. Були речі. Ну я ж кажу, коли мене вибирали ректором, так само мені казали, от він КГБіст. От він камери розставив, а сьогодні приходять і кажуть, слухайте, вкрали на біофасі, вкрали базон, поставте камеру. Ну, знаєте, вже все міняється. Володимир Петрович, вибачте, вас сьогодні представляли як ректора Тернопільського національного педагогічного університету. А чи на це слово національне не було би? А ви, коли говорили, я зараз я повторюся, що коли ви згадали за Київський університет, ви ще долучили яке ім'я носа? Чи є ім'я носа? Як правильно представляти наш вуз педагогічний? Долучати імені Володимира Гнатюка? Чи просто? Мені здається, що долучати до нього. Ні, так, обов'язково. Ви навіть сказали Богомольця педагогічний. Ні, Драгоманова. Ми називаємося офіційно Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. То, напевно, так вас і треба представляти. Так, ну, але люди ж скорочують. Ми просто використовуємо ректор університету і без всяких представ. А от на презентації на перебуваємо. Наша розмова підбігає до завершення, можливо, у вас є запитання, які не вдалося. Прошу. Володимир, у вас в університеті творять дуже цікаві пам'ятники. Скажіть мені історію, як ви мене питаєте? Ще раз. У вас творять в університеті дуже цікаві пам'ятники. Скажіть. Розказую. Це, ви маєте на увазі даму красиву? Так. Ну, знаєте, я почну з кінця. В Харкові спорудили пам'ятник вчительці першій. Вчителька, парта і першокласник.
І ми зараз переграли це все, що ми студенти-третєкурсниці, пам'ятник. Чому третєкурсник? Ми всі старіємо, а студентка третього курсу завжди залишається студенткою третього курсу. Молодість. Цей пам'ятник називається молодість. Він був в архітектурній розробці із побудовою корпусу. І там був фонтан. Там був фонтан. Але ви знаєте, як у нас робили фонтан. Не вспів фонтан запрацювати, як корпус почав їхати, бо почала вода під фонтаном. Через те ми зняли той пам'ятник і довго він не використовувався. Коли ми почали перебудову і зробили внутрішній дворик, власне, то ми знову той пам'ятник поставили. І от, власне, ми його зараз як ідентифікація з металу. З металу? Він з металу, з бронзи, так. Да. Через те він і вистояв так довго. Не пішов на метал. Корпус в 77-му році був зданий. Порахуйте вже час. Ні, не пішов. У нас тільки галан пішов на метал. Не на того папу плював, через це його забрали. Будь ласка, Оксана писала декілька книг. Скільки вас коли, ну, скільки років ви написали свою першу книгу? І взагалі чим це було зумовлено? Поділитися досвідом, що це було більше пов'язано з вашою роботою, тобто якраз необхідністю публікації. Ще раз скажу чесно, чесно. Перша книга з'явилася вже в 94-му році. У 1994 році, це вже мені було трошки віку, і з'явилися вони, власне, із потребою в тому, що ти працюєш в вищій школі, повинен займатися наукою, якимось чином. Це по-перше. А по-друге, ти, якщо читаєш курс, то ти повинен забезпечити студентів підручниками. Підручники по такій проблематиці в Україні не існували. От і все. Чи будете проголосувати з Верховної Ради? Як останній? Ви знаєте, я вам скажу чесно, я завжди був здоровим чоловіком. Ніколи, ніколи за своє життя я нікуди не балотувався. І взагалі я вам скажу чесно, що я людина не публічна. Я не стараюся світитися на екранах, я не стараюся бути на всіх заходах. І взагалі, якщо вам скажу ще більш чесно, що до сьогоднішнього дня я навіть не знайомий з головою обласної адміністрації. Оце вам так, між іншим. Вони дуже часто люблять. Так, вони дуже часто. Я пережив за свої каденції 21 осіб області. І 5 за останні 2 роки, так? Зараз мало хто хоче мені бути знайомим. Ні, ні. Я не з цієї позиції сказав. Ідучи до керівника будь-якого рівня, чи міського мера, чи... Треба мати питання до нього. Питання вони ці не рішають, що у нас стоять. Всі інші питання я вирішую в колективі. Через те я завжди вважаю, що якщо я приймаю якийсь регіон, приймається, от я прийшов і познайомився, з ким я буду працювати, що до двох оці є. Ну, якщо немає такої потреби, то і мене. От я просто розкажу, що я не є публічною людиною, через те я не дуже стараюся засвітитися. Але, до речі, от вона мене представляла як академіка. В Тернополі академіком я не єдиний. Більше державних академій немає. Є ще 3 члени кореспондента і все. В Ровенщині, на Хмельниччині. Педагогічні. На Чернівцях. Ну і ніяких, і не педагогічних, у нас немає в області. І немає ніяких. Але ж він був зараз академії? Він є, але він великої академії. Але при чому він до Тернополя? Я про Тернопіль кажу. Ні, ні. Я думав, що ви про Литвина. У нас є членкор Ковальчук медичних, членкор колишній ректор Сміян, членкор наш проректор Терещук. І був полійник аграрний. Крапка. Все. Більш нас немає. Дозвольте ще один. Те, що я заанонсував на сайті. Володимире Петровичу, якими ви все-таки ви собі так
я думаю, що ви в такій мрійні і щирий, добрий український мрійні, яким би ви хотіли бачити українського вчителя і українського учня? На що вони претендують? Знаєте, я вам скажу словами нашого шановного президента. Коли його спитали, що він хотів, щоб йому подарували голови адміністрації, він сказав, що я би хотів бачити їхні зацікавлені до роботи очі. От ви знаєте, я хотів бачити вчителя і учня, у яких очі горять. А якщо буде це, повірте, і вчитель буде свій методичний збагачувати, і учні будуть царапати. Якщо цього не буде, нічого не буде. Дякую вам за участь, дякую вам, Володимир Петрович, за такий прекрасний розповідь. Хочу всім сказати ще раз.